Доброго дня, шановні старшокласники. Ми продовжуємо з вами вивчення фізики в 11 класі, розділ коливання. І тема нашого сьогоднішнього заняття згасаючі коливання в рлц контурі. Ми з вами вже вивчали коливання в електричному контурі. Але ми вивчали гармонічні, не згасаючі коливання. І ми з вами не враховували наявність опору в контурі. Ми з вами розглядали коливання в контурі, що складався виключно з ємності та індуктивності. Ми перейшли з вами до вивчення згасаючих коливань, отож, бо ми повинні врахувати наявність сил опору в контурі. Для цього введемо опір R в контур. Що у нас тоді зміниться? Нам потрібно знову ж таки записати рівняння коливань. І почнемо ми з запису другого закону Кіргофа. Сума всіх електрорушійних сил дорівнює сумі падінь напруги в контурі. Електрорушійна сила самоіндукції, яка виникає в індуктивності. Вона у нас дорівнює мінус L DI по DT. І це сила струму. DI по DT – це швидкість зміни сили струму. L – це є індуктивність катушки. Падіння напруги на конденсаторі. Це ми визначимо з визначення ємність конденсатора це є заряд. Що відноситься до напруги на конденсаторі. І звідси тоді падіння напруги на конденсаторі, це в нас буде відношення заряду до ємності конденсатора. І падіння напруги на опорі. Закон ома сила струму прямо пропорційна напрузі і оберна пропорційна опору. Звідки падіння напруги на опорі. Тут у нас було падіння напруги на конденсаторі. Це у нас буде. Добуток сили струму на опір. Підставимо всі ці три значення в наше рівняння. Що ми тоді отримаємо? Мінус L dI по dt буде дорівнювати I помножити на r плюс Q поділене на С. Перенесемо все в одну сторону, змінимо знак і розділимо все це на індуктивність на індуктивність L. Ми отримаємо тоді DI по DT плюс R поділене на L I плюс одиничка поділена на L Q дорівнює 0. Згадавши, що Сила струму і. Це у нас є перша похідна від заряду. Це є швидкість зміни заряду, ДКУ по ДТ. Згадавши, а, тоді ми бачите, що ДІ по ДТ похідна від цього. Це нас що буде? Друга похідна від заряду. І згадавши, що позначення крапочка це відповідає першій похідній по часі, дві крапочки друга похідна по часі. Ми з вами зможемо записати. Друга похідна від заряду. Плюс. R поділено на L. Перша похідна від заряду, плюс одиничка на LC – заряд дорівнює 0. Згадайте, на минулому занятті ми з вами виводили диференційне рівняння, що описує згасаюче коливання. Його загальний вигляд. І друга похідна по іксу, плюс 2 бета перша похідна по іксу. Плюс омега в квадраті. Вибачте, х. дорівнює 0. Порівнявши ці два рівняння, ми бачимо, що коефіцієнт згасання 2 бета це у нас r поділено на L. Омега в квадраті одиничка на lc. Запишемо це в загальному вигляді. Ось тоді у нас буде наше рівняння в загальному вигляді. І розв'язавши його, ми зможемо записати вигляд. Для формули для зміни заряду на обкладинці конденсатора. Q0 – це початкове значення заряду на обкладинках. Бета, ми з вами сказали, що 2 бета це у нас R поділене на L. У нас є омега, ось у вас вираз для омеги, де омега нульове дорівнює 1 на. ЛЦ під коренем. Ми з вами отримали розв'язок диференційного рівняння, яке описує згасаючі коливання в РЛЦ контурі. Ті фізичні величини, якими ми описували, згасаючі коливання в механічних системах, добротність, декремент згасання, логарифмічний декремент згасання, вони так само тут існують. і Вводяться їх визначення абсолютно ідентичні до тих, які ми розглядали на минулому занятті. І хочу вам показати, що ось ТАУ, час релаксації у вас відзначено. Чому це відповідає? Це відповідає такому стану системи, при якому заряд на обкладинці конденсатора зменшився в Є разів. Огинаюча крива відповідає значенню заряда на обкладника конденсатора. Ви бачите, що він з часом зменшується. А безпосередньо сам графік, за яким відбувається коливання, він у нас описується ось цією залежністю. На цьому слайді ви бачите формули, за якими ви можете визначити циклічну частоту. Ви бачите, що вона не дорівнює циклічній частоті власних коливань. Вона дещо менша, наскільки менше, це залежить саме від опору системи. І так само ви можете записати вираз для періоду коливань. В е, РЛЦ контурі. Ви бачите, що як період, так і частота згасаючих коливань вони дуже сильно залежать від параметрів системи. Саме за допомогою таких приладів, як змінний опір, змінна індуктивність, змінна ємність, ви можете регулювати період коливань в вашій системі. Це надзвичайно важливо, оскільки саме завдяки таким пристроям, завдяки використанню таких пристроїв конструюють контури, за яким, з допомогою яких ви сприймаєте, ну, наприклад, зовнішні сигнали в ваших радіоприймачах тощо. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую за увагу. А на вас чекають творчі завдання.